Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, третина дорослих людей планети має стійко підвищений тиск крові. В Україні кожен третій хворіє артеріальною гіпертензією. Щороку від гіпертонії та її ускладнень помирає більше людей, ніж від разом взятих раку, туберкульозу та СНІДу. Сьогодні в нас в державі за останні 10 років збільшилась захворюваність на гіпертонію в 3 рази. Смертність сьогодні від гіпертонії становить 66,6% по державі, а в нас практично і до 70% в загальній структурі смертності. Це означає, що основна питома вага всіх летальних випадків припадає сьогодні саме на цю патологію. Якщо високий тиск не лікувати, він може стати одним з основних факторів ризику розвитку інших хвороб – атеросклерозу, крововиливів, сітківку ока, інсульту, інфаркту, ниркової та серцевої недостатності. Тому неабияке значення, кажуть фахівці, має профілактика. Це здоровий спосіб життя, це збалансоване харчування, це органічне споживання солі, значить, це не вживання алкоголю, не паління, це постійна регулярна фізична нагрузка. Є інший шлях – це слідкувати за своїм кров'яним тиском, слідкувати за холестерином, значить, і при підвищенні його приймати постійно, регулярно відповідні медикаменти. 21 квітня у Тернополі на Театральному майдані усім охочим безкоштовно вимірюватимуть артеріальний тиск.